Під будівлею Київської обласної держадміністрації відбувся мітинг, під час якого жителі регіону вимагали в депутатів обласної ради прийняти бюджет Київщини 2022. До протестувальників вийшов голова облдержадміністрації Василь Володін. За його словами, він неодноразово звертався до голів фракцій та керівництва обласної ради з вимогою прийняти бюджет утримання, адже без нього затримується виплата заробітних плат та інших соціальних гарантій медикам, вчителям, чорнобильцям та іншим категоріям громадян. Під час спілкування під стінами КОДА Василь Володін розповів, що перший раз проєкт обласного бюджету був поданий на розгляд облради ще 26 листопада минулого року. Проте депутати дотепер знаходять причини, аби не приймати документ. Мені невідомо причин, чому не було прийнято керівництвом обласної ради таке рішення. Я вважаю, що жодних перешкод зараз для того, щоб прийняти бюджет утримання, немає. Варто зазначити, що без обласного кошторису на поточний рік бюджетні організації не можуть отримати гроші для соціальних виплат та заробітної плати. У мене за грудень місяць перед святами працівники освіти, які фінансуються з місцевого бюджету, залишилися без зарплати. Зарплату, яку вони отримували, 4800, і ті кошти вони не отримали. У кожного є сім'ї, у кожного є комунальні платежі. Нарешті хліба купить. Рахую, що це велике-велике неподобство зі сторони депутатів Київської обласної ради. Це, кстати, повторюється таке рік у рік. Кожен рік розподіляється бюджет Київської області у четвертому, у п'ятому місяці. Це тоді, коли вже люди не знають, що їм робити. Наразі Василь Володін пропонує головам фракцій облради за наявності питань до бюджету обговорити їх під час спільної зустрічі і призначити позачергову сесію. На сьогоднішній день я бачу єдиний вихід зараз ситуації для того, щоб люди мали можливість отримати заробітні плати, щоб в нас не було ніяких збоїв з виплатою соціальної допомоги, щоб нас отримали заробітні плати не педагогічні працівники, тому що це розподіл дотації має відбутися. Потрібно негайно скликати сесію і виносити на розгляд депутатів. Поспілкуватися з мітингувальниками представники обласної ради так і не прийшли. І Київщина дотепер залишається єдиним регіоном, що увійшла до нового року без бюджету. Наступну сесію облради призначено на 17 лютого. Проте, чи відбудеться вона, поки невідомо. Аліна Околот, Влад Закрасняний. Новини «Правда» тут.